Продовжуємо інформаційний блок на 9 каналі. 50 років, ювілей святкує цього року Дніпровський район «Червоний камінь». Про район ювіляр будемо детальніше говорити у студії з нашим гостем, історик Максим Кавун сьогодні у нас. Доброго вечора нашому гостю. Отже, «Червоний камінь». Чому «Червоний камінь»? Доброго вечора. Чому така назва? Назва «Червоний камінь» придумали декілька архітекторів на початку 70-х років через виходи червоного граніту, тобто назва обумовлена географічними особливостями місцевості. І цікаво, що ця назва вона не політична. В 60-70-ті роки житломасивам Дніпра давали такі політичні назви, ну, старалися давати і вулицям міста, і житломасивам такі назви політизовані. І архітектори, як кажуть, пробили цю назву, яка пов'язана чисто з природою, і вона прижилася. От «Червоний камінь». Слава вона Богу. Цікава, та? Вона така, ну, меседж несе в собі позитивний, не ідеологічний, і це дуже добре. На мій погляд. Тобто там немає ніяких таких легенд. Сьогодні треба мати якусь легенду, бо людям це дійсно цікаво. Погоджуєтеся? Погоджуюсь, але може її створювати треба. В історії житломасиву немає легенд. Це типово радянський житломасив. Єдине, що можна сказати, що його перша назва, проєктна назва, яка зафіксована в пресі, це Діївський житломасив. Так, тому що поруч через Діївкою. Історичне поселення Діївка, в якого багато своїх легенд. Це окремий такий кусок, шматок історії нашого міста. Воно засноване в 1755 році і заснував його Максим Дій, такий напівлегендарний засновник. І ми знаємо, що багато поселень мали назви за першого засновником. Ну, так, Діївка так. Якраз через цього Дія. Прізвище. Зараз вулиця Братів Трофимових зветься Велика Діївська. Їй дали таку історично більш назву. Ну, забагато було б, якщо б ще й масив Діївський був. Дійсно, так? Але в перших публікаціях, от на які я посилаю, в своїх статтях, 1971 рік, Дніпровська правда, Заря, і 72-й вже газета Дніпровечірній, вони пишуть Діївський жилой масив. Діївський російська житломасив. Мова була більш, російська мова, так. І ця проєктна назва, вона була кілька років, потім його поділили на три такі великі сегменти. Це «Червоний камінь», «Комунар» і «Парус». А потім все ж таки радянська влада втрутилася, назвала весь цей житломасив «Петровський». Зараз ця назва забута, але 70-ті, 80-ті роки, от всі книги по місту, путівники пишуть, комплекс трьох житломасивів «Петровський». А чому «Петровський»? Через Григорія Петровського, який мешкав в Нових Кайдаках, був його музей там. Він саме там і мешкав, ну, неподалік від «Червоного каменю». Тобто, в принципі, була така дещо політична назва «Петровський». Але з часом городяни, ну, як кажуть, вирішили це за себе, і воно зветься «Червоний камінь», «Комунар» зараз «Покровський» і «Парус». Ну, і так, не прижилося. Воно не прижилося, так, назва «Петровський». Взагалі 50 років – це багато для району, для будь-якої частини міста. Це молодий чи вже такий у віці? Як вважається? Ну, знаєте, це багато, на мій погляд. Я для себе несподівано відкрив, що йому вже 50 років житломасиву, перемозі в цьому році теж 50 років. Раніше була перемога чи «Червоний камінь»? Чи перемога, одночасно? Там така цікава річ. В січні 71-го року почали закладати перемогу і «Червоний камінь» одночасно. І вони ровесники, але перемога – це зараз «Побєда 4-5-6». Так, так. А «Побєда 1-2-3» – вона називалась «Мандриківський житломасив». Це інший масив, і він заснований 69-го року, тобто йому вже 52 старші роки. Тобто «Побєда 3» може казати «Побєді 4», що їм вже на 2 роки старші. Я просто несподівано колись для себе відкрив історію житломасивів, почав займатися цим питанням. Виявляється, що, ну, 50 років – це дуже багато для житломасива. Це фактично новий район міста, який їх всіх об'єднує те, що вони побудовані з нуля. І ми маємо дякувати нашим архітекторам, вже покійним, на жаль, які все це продумали, все це, ну, взагалі реалізували. І дуже важливо їх згадати. Це Євгеній Борисович Яшунський, покійний. Це фактично батько всіх наших житломасивів. Він керував лабораторією в інституті Дніпроцивільпроект, Дніпрогражданпроект, до речі, в будівлі, де знаходиться 9-й канал. Так. Це поруч в сусідньому під'їзді.
І людина 30 років саме задумувала, планувала житломасиви. Він був не стільки архітектор, скільки містобудівник. Він автор масивів у цих «Червоний камінь», «Парус», «Комунар», «Сокол», «Тополь», «Часткова Побєда», «Часткова Перемога». Інші житломасиви теж. Він помер у 2002 році, але його, ну, пам'ять про нього є. І треба ж було продумати, як на насипних цих відвалах. Це правда, що там насипана територія вся взагалі? Ну, вона не вся насипана, це були плавні діївські. Ну, ви уявляєте, що таке плавні? Це болото фактично з такими заплавами. Воно, значить, перші статті, які присвячені житломасиву, в типово радянському дусі називалось «Чудо-город на місці плавні». Ну, такі от статті. Тобто вони підкреслювали те, що спочатку робилася така подушка, вона насипна, до речі, на Перемозі теж саме. А з чого робиться? З відвалів промислових підприємств. Шлак, як робилася і набережна, до речі. І тут слід згадати Бориса Мільмана, керівника тресту «Дніпроспідстрой», який, власне, створив набережну, і «Червоний камінь» теж він брав участь в формуванні цієї подушки під цей житломасив. Фактично, набережна Заводська – це теж його дітище, покійний Мільман. Дивіться, я взагалі виросла на Перемозі, я пам'ятаю з таких дитячих там моїх якихось спогадів, що там всюди був пісок. Це були пісок, і шлак, і пісок. Ну, Перемогу більше на насипних таких піскових вже відвалах формували, а от набережну Заводську і Червоний камінь, він там шлак підприємств Петровського, інших заводів, і перемішку з піском. І це все газети тодішні, до речі, любили ілюструвати, фото, як це все робили, і технічні такі моменти, вони велике будівництво. Це дуже велике будівництво. І слід сказати, що ця епоха була однією з найбільш яскравих в історії міста, коли Брежнівську добу місто почало розвиватися, і за 10 років воно стало мегаполісом. У 76-му році місто перетнуло мільйонну позначку мешканців. І в цьому ж році було 200-річчя міста, відоме свято, яке досі пам'ятають старожили. Це був такий золотий вік радянського Дніпропетровська. І оці житломасиви, вони не просто є, ну, як містобудівний такий сегмент. Це пам'ятка доби. Це дійсно пам'ятка епохи, коли на пустому місці були сформовані райони на 50 тисяч, там, на 100. Ну, от Перемога розрахована на 150-200 тисяч осіб. Це населення Луцька, там, Рівного, Херсона, Полтави. Тобто, уявляєте, уявляєте місто в місті. Так. Я колись в статті назвав «Перемога місто в місті». Ну, і от «Червоний камінь», «Комунар», «Парус» теж, вони розраховані десь приблизно на 100 тисяч осіб, 250 гектарів, дуже така велика територія, називалася колишні Діївські плавні. Угу. І от, а взагалі вважалося це безпечний спосіб будівництва, такий насипний, Він був продуманий, завалів. Була лабораторія в Дніпроцивільпроєкті, яка все це продумувала, вони тісно співпрацювали от саме з Мільманом, ну, з технарями, так би мовити, придумували з керівниками підприємств це все. Ну, до речі, радянська система, вона мала багато плюсів-мінусів, але одним з плюсів була оця координація, і величезні ресурси могли спрямовувати, ну, в різноманітні боки. І в цьому був містобудівний плюс, безумовно. Ну, не завжди все продумували. От проблеми з інфраструктурою завжди були. І, до речі, вже в 70-ті газети почали виходити з такими критичними статтями більш про те, що на цих нових житломасивах не вистачає там магазинів, супермаркетів, транспортні проблеми. І це, до речі, дуже було в знаки давалося. Тобто були такі задуми в архітекторів, вони їх частково реалізували завдяки цій радянській системі, але тролейбус ходив. Я пам'ятаю, маршрутки навіть ходили. Ну, і от я відмічу, що на Червоному камні було відкрито один з перших універсамів. Взагалі, перший універсам було відкрито на Перемозі в 75-му році зараз. Посередині бульвару Слава Сільпо. І взагалі, ну, газети так вийшли статтями «Чудо совєтської торгівлі». Значить, назва там, що воно було облицьовано там плиткою, це тоді подавалося як, ну, архітектурна мода. Це красиво на той красиво. Час було. І другий універсам, тобто, говорячи сучасною мовою, супермаркет, в нашому місці було відкрито саме на Червоному камені, на Комунарі, ну, цей універсам, скажімо так. Оце десь на початку 76-го року, якраз під 200-річчя
міста. Ну, у нас радянська система, вона завжди все підганяла під ювілеї. До речі, у нас ця теж інерція зараз існує. Ну, і в цьому було і погано, і добре. Ну, і такими силами вони це все збудували до 76-го року. До речі, до цього ж 200-річного ювілею в травні було відкрито і сад «Червоний камінь». Це те, що жителі сад називають «Червоний камінь» – це біля кар'єру. Так, тобто сад – це не парк. Так? Значить, дуже цікава річ. Він досі не оформлений офіційно як парк, але коли газети ілюстрували його відкриття, це все я дослідив, називали сад «Красний камінь». 8 гектарів, величезний кар'єр, на якому добували колись граніти, там глибина від 6 до 20 метрів. Він дуже небезпечний, до речі, для плавання, для моментів цих. І це була ідея теж двох архітекторів. Вона виникла якби в голові, ця ідея. Євген Борисович Ішунський, якого я згадував, і Леонтій Халявський. Це був ландшафтний архітектор, який спеціалізувався саме на зеленій архітектурі. І от Ішунський з Халявським, їх сьогодні практично забули. Але вони автори реконструкції парку Шевченка, тобто той парк, яким ми ходимо, парку Глоби в 70-ті роки, і театральний бульвар. Вони придумали вдвох театральний бульвар, якого взагалі ніколи не було. І четвертий вже об'єкт, вони придумали цей сад «Красний камінь». Ну, щось не додумали, або ж не доробили. Значить, там я знайшов інтерв'ю Ішунського, він все придумав. Просто, що не все реалізовано. Там була така терасна, дуже цікава пропонована архітектура, зелені тераси. Він, ну, їм не можна закидати, що вони не придумали. Вони просто цей проект представили, а тобто реалізовано була класний, класна так? частина. І єдине, що вдалося реалізувати, це фонтан. Він, до речі, мав 200 струй. Називався до 200-річчя міста, тобто 200 струй, висотою до там, декілька десятків метрів. Значить, теж його включили. Він кілька років працював, і він з тих пір кілька років працює, кілька років не працює. Я не знаю зараз, чи він працює, але його, я вважаю, що слід відновити цей фонтан. Ну, бачите, ми тут опитували серед наших працівників, ніхто не бачив. Я також не бачив. До речі, теж ніколи не бачив, щоб він працював, цей фонтан. До речі, це він подавався як візитка житломасиву, оцей сад «Червоний камінь». І там я запам'ятав в інтерв'ю Ішунського, що повинна була бути аудіовізуальна композиція, тобто музика, цвіта музика тоді була модно в 70-ті, 80-ті. І я вважаю, що завдяки цій поєднанню природи і вже втручання людини, можна там це відновити. Про косу ще хочу спитати. Там же така гарна зона відпочинку в вигляді коси. Чи вона також штучна, вона також намита, чи це природня? Цікава річ. Якщо коса на Перемозі, вони теж йдуть поруч. Значить, житломасив і коса. От Перемога, вона штучна повністю. На Перемозі. Да. Вона на залишках Воронцовського острова, але вона намита в 70-ті роки. Всі три коси, ну, мене зрозуміють, вони намиті штучним шляхом. То в Червоному камені це діївські плавні. Вони частково ті, що були, частково намиті. І там планувався величезний діївський гідропарк. Це ідея Ішунського теж була, але, на жаль, і Халявського. І були цілі статті, де вони розписували красоти гідропарка. На жаль, оця ідея Діївського гідропарку, яка була сформульована в 70-ті роки, і є навіть проєктна документація, вона взагалі не реалізована. То, що там люди відпочивають, такий імпровізований пляж, це все, ну, як кажуть, дикий віддих. Так, ну що, на сьогодні, я кажу, я б ще розмовляла і розмовляла. Дуже цікаво, дуже багато такої інформації для мене особисто нової. Я сподіваюся, що буде в нас можливість ще спілкуватися. На сьогодні дякую вам, 50 років – це вже солідний, це такий солідний термін для масиву. Сподіваємося на розвиток. І я теж сподіваюся саме на розвиток житломасиву. Бажаю всього найкращого жителям, і щоб вони знали, що вже піввіку їх району. Так. Дякую. Дякую. Я ще раз дякую нашому гостю. Історик Максим Кавун був у нас у студії. Говорили про ювілей. 50 років цього року святкує жилмасив «Червоний камінь». Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До побачення.